Вітаю в ефірі «Алекспорт підсумки». Ми повертаємося в ефір. Карантин триває. Більшість масових заходів, в тому числі і спортивних, проводяться за умови ряду обмежень. Втім, попри це, ми підготували для вас чимало актуальних та, головне, цікавих новин зі світу спорту. У свіжому випуску розповімо про таке. Зіркову спортсменку дискваліфікували через допінг. Вперше в історії Україна буде представлена у волейбольній лізі чемпіонів серед жінок двома клубами. 13 гравців МФК «Металург» отримали позитивний результат тесту на COVID-19. Перші коментарі. Тренувальні збори національної збірної України з волейболу. Про все це та більше далі у нашому випуску. Зіркову спортсменку дискваліфікували через допінг. Учасниця Олімпіади 2016-го в бігу на 200 метрів Діджа Стівенс дискваліфікована на 18 місяців за пропуск 3 допінг-тестів. Порушення з боку 25-річної американки зафіксовані в лютому, серпні та листопаді 2019-го. Дискваліфікація починається з 17 лютого 2020 року і завершиться 16 серпня 2021-го. Таким чином Стівенс не зможе взяти участь в Олімпіаді в Токіо. Європейська конфедерація волейболу допустила до головного клубного турніру обох українських лідерів. Перша в історії Україна буде представлена у волейбольній лізі чемпіонів серед жінок двома клубами. Участь у престижному турнірі візьмуть лідери українського чемпіонату «Хімікс Південного» та «Прометей» з Кам'янського. Як відомо, через пандемію коронавірусу деякі клуби континенту зазнали суттєвих фінансових та кадрових проблем, а тому були змушені або заявитися у нижчі за рангом єврокубкові турніри, або взагалі відмовитися від участі в них. Ну, минула ця неприємна ситуація жіночу лігу чемпіонів. Натомість керівництво Федерації волейболу України одразу ж запропонувало ЄКВ вихід з ситуації. А саме дозволити певним країнам заявитися для участі у престижних змаганнях своїх додаткових представників. Звісно, якщо ті мають відповідні можливості. Зокрема, від нашої країни усім необхідним критеріям відповідали «Прометей» та «Хімік». А далі у випуску про те, як провели ігровий вікенд запорізькі клуби. Буде цікаво, тож не перемикайтесь. Переможця не визначили. У 15-му турі аматорського чемпіонату футбольний клуб «Мотор» на виїзді грав проти футбольного клубу «Вовчанськ». Матч між двома лідерами обіцяв бути цікавим. У першій половині зустрічі команди придивлялися один до одного. Господарі контролювали м'яч, намагалися створити позиційну атаку. Футбольний клуб «Мотор» зустрічав суперника на своїй половині поля та грамотно перебудовувався в обороні. Перший момент створили господарі. Після довгої передачі на фланг Дмитро Батусов вийшов один на один з воротарем і пробив точно в руки кіперу. Непоганий момент створив Артем Іванченко, який пробив з флангу з метрів 30. М'яч влучив у поперечину. Отож, рахунок першого тайму – 0-0. Наступні 45 хвилин «Вовчанськ» здебільшого контролював м'яч на половині поля суперника. Футбольний клуб «Мотор» почав будувати свою гру через контрвипади. Кілька небезпечних прострілів з флангу від Хасана Джаухар і Андрія Чепіги створювали незручності футбольному клубу «Мотор» в перші 20 хвилин другого тайму. На це гості відповіли небезпечним ударом з 25 метрів вище воріт. Господарі продовжували контролювати м'яч. Небезпечним моментом відзначився Роман Якименко, який пробивав з дальньої дистанції. Втім, м'яч влучив у поперечину воріт. Підопічні Анатолія Чанцева також мали небезпечний момент, однак Сергій Пархоменко витягнув удар низом. Незважаючи на низку моментів, сильнішого суперники не визначили. Обидва клуби додали до своєї скарбнички по одному очку. Свій наступний матч в рамках аматорського чемпіонату України футбольний клуб «Мотор» проведе аж у 18-му турі, через те, що деякі команди знялися з розіграшу. На домашньому стадіоні підопічні Анатолія Чанцева зіграють проти «Зірки» 5 серпня. Буквально перед відновленням чемпіонату 13 гравців МФК «Металург» отримали позитивний результат тесту на COVID-19. У зв'язку із цим команда була відправлена на 14-денну самоізоляцію під наглядом лікарів. Після цього гравці та персонал клубу знову пройшли повторний тест. Ситуація поліпшилася, однак 8 з 13 гравців отримали негативний результат і не зможуть допомогти команді у найближчому матчі. У зв'язку з даною ситуацією було прийнято рішення підписати вихованців місцевої ДЮСШ «Металург», які отримають шанс дебютувати у першій лізі. А саме Абуді Дагласа, Георгія Ковальського, Микиту Лапка, Тимура Корабліна, Данила Сидоренка та Данила Чалих. До цього клуб направив листа до професійної футбольної ліги з проханням перенести матчі 23-го та 24-го туру
МФК «Металург», футбольний клуб «Черкащина» та МФК «Металург», футбольний клуб «Гірник Спорт». А вже на гру проти «Минаю» клуб повинен був відправитися в оновленому складі. Ось як прокоментував ситуацію головний тренер «Металурга» Олексій Годін. Нікому не побажаєш такої ситуації. У нас із обойми випала фактично половина складу. Для хлопців Ю-19 це шанс проявити себе та зарекомендувати на більш серйозному рівні. Їдемо до Ужгорода з думками дати бій одному з лідерів чемпіонату. Будемо намагатися зіграти гідно, відповідно настрій бойовий. Нам відступати нікуди, покажемо свій максимум і спробуємо взяти очки у дуже непростому поєдинку. Головне, що бойовий дух присутній. Після дотижневої самоізоляції запоріжці вирушили на Закарпаття в гості до Миная, фактично у оновленому складі. Додавши ротації за рахунок футболістів команди Ю-19, хлопці отримали шанс зіграти на новому для себе рівні. Перший по-справжньому небезпечний момент виник на 10-й хвилині. Артур Карноза виконав розрізну передачу в штрафний майданчик, де Данило Книж був готовий відкривати рахунок. Проте Богдан Петриченко зумів ногою відвести загрозу. Господи й надалі володіли територіальною перевагою, виконували багато стандартів та кутових, хоча результату це не приносило. Після 30-ї хвилини Минай ще більше активізувався, а от у «Металурга» єдиний шанс у першій половині сам собі створив Євген Троєноський. У всій красі, продемонструвавши силу свого удару, він спрямував м'яч під самісіньку поперечку. За підсумком першої половини металургівці героїчно втримували нічийний результат. Друга половина розпочалася дуже мобільно. У самому дебюті Артур Карноза міг виводити Минай вперед. Знову завадив Богдан Петриченко. 15 стартових хвилин тривала навала команди Василя Кобіна. Втім, підопічні Олексія Годіна стійко витримали натиск суперника. На 69-й хвилині за гру руку у власному штрафному запоріжці отримали 11-метровий у власні ворота. Анатолій Нурієв скористався подарунком 1-0. А трохи пізніше все той же Нурієв оформив дубль, замкнувши передачу на дальній стійці. МФК «Металург» повернув інтригу. На 79-й хвилині Едуард Сарапі реалізував пенальті. Врятувати нічию для «Металурга» змарнував Олексій Щебетун, який не зміг завдати цілеспрямованого удару по воротам Поповича. Всі знають нашу ситуацію, якби, ну, можна сказати, не критическую, но тяжелую, можно сказать, именно даже по составу. Я думаю, если бы у нас был полностью боевой состав, тот, который, допустим, ходил на прошлые игры, я думаю, совсем, может быть, другая игра складывалась бы по-другому. Соответственно, мы приехали, у нас тут много молодых футболистов, не тренировались 2 недели, по большому счету, не было тренировочного процесса никакого, но отыграли, можно сказать, где-то 65 минут. Да, были какие-то там ошибки в обороне, но без этого нельзя, потому что у нас не было какой-то подготовки акцентированной к этой игре. Наступний матч запорізька команда проведе вдома 23 липня проти «Авангарда». Гра на Славутич-арені розпочнеться о 18-й годині. У заключному турі чемпіонату УПЛ Луганська «Зоря» на Славутич-арені приймала Чернігівську «Десну». Героєм першої половини зустрічі став Пилип Бутківський, який раніше захищав кольори луганчан. На 20-й хвилині гри нападник «Десни» відкриває рахунок. Конопля з правого флангу м'яко подав у центр штрафного на Бутківського. Пилип прийняв м'яч на груди і бічними ножицями відправив м'яч у сітку воріт колишнього клубу. Після пропущеного м'яча «Зоря» намагалася відігратися, але організована гра в обороні в виконанні «Десни» не дозволяла луганчанам створити по-справжньому небезпечні моменти. Гравці «Зорі» часом непогано пристрілювалися з дальньої дистанції, однак їм трохи бракувало влучності. В кінці першого тайму Лєднєв добре виконав штрафний, але Бутківський прийняв удар на себе. У дебюті другого тайму «Зоря» відзначилася не менш красивим голом. Хомчиновський розкішним ударом за меж штрафного зняв павутину з дальньої дев'ятки воріт «Паста» і відновив статус-кво. На 58-й хвилині «Десна» могла знову вийти вперед, але трішки не пощастило. Бутківський ударом головою відправив м'яч у поперечку. Час минав, рахунок на табло не змінювався. У підсумку все завершилося нічиєю 1-1. «Зоря» завершила чемпіонат на 3-му місці і в наступному сезоні стартуватиме одразу в груповому раунді Ліги Європи. А «Десні» доведеться подолати Єврокубкову кваліфікацію. Кращий гандбольний клуб України «Мотор» вийшов з відпустки і приступив до наполегливих тренувань. Підготовку до сезону гандболісти почали з традиційного медогляду, адже здоров'я гравців – головна цінність команди.
Перший день занять провідної гандбольної команди України провели на стадіоні спортивного клубу «Моторсіч». Гандболісти пограли в футбол і потихеньку втягувалися в колію тренувальних буднів. А вже в середу гравці на чолі з головним тренером Гінтерсом Савокінесом вийшли на майданчик рідного палацу спорту «Юність». У цьому сезоні рульовому мотору допомагає його новий асистент Роланд Ерадзе. У «Юності» наші гравці здали перші контрольні тести перед навчально-тренувальним збором. Команда умовно була поділена на дві підгрупи. Перша займалася вранці, друга – ввечері. Крім нормативів на майданчику, на підопічних Гінтереса Савокінеса чекали і силові тести в тренажерному залі. За індивідуальною програмою поки займається воротар Геннадій Комок. Він відновлюється після операції. Приємно бачити в строю і Владислава Донцова. Після травми та тривалої реабілітації правий напівсередній в повній готовності знову повернутися на майданчик. Білоруські новачки В'ячеслав Бохан та Іван Мороз після обов'язкового двотижневого карантину вже в середу ввечері приєдналися до команди на вечірні тренування. Цей тиждень мотор планує завершити загальним тренуванням, а вже відсьогодні для команди стартує двотижневий збір. Набратися сил перед новим сезоном команда буде у Вільноандріївці. Та перед тим гандболісти встигли завітати на екскурсії до акціонерного товариства «Моторсіч», кольори якого гравці «Мотор» представляють на змаганнях найвищого спортивного рівня. Гандболістам завжди цікаво і важливо знати і бачити, як працює, як організовано виробництво на провідному авіапідприємстві України. Та, мабуть, особливо цікава екскурсія була для новачків команди, серед яких молодь та кілька легіонерів клубу. Щодо старожил, які вже неодноразово відвідували завод, вони стверджують, що кожен раз похід на підприємство – це завжди захоплююче і цікаво. Щороку на підприємстві з'являється щось нове. Під час екскурсії гравці мали можливість відвідати цехи та підрозділи, де виробляється авіаційна техніка та двигуни. Свої двері гравцям гандбольного клубу «Мотор» відкрили в цей день ливарний цех номер 10, механо-складальний цех номер 40, складальний цех номер 31 і центр авіаційних тренажерів. Бажаючі змогли не просто побувати спостерігачами на тренажері прототипі справжнього вертольота, а й спробувати взяти на себе управління машинами «Мі-8». Після тривалої перерви повернулися до тренувань і національні збірні. Так, національна збірна з волейболу вкотре обрала місцем для покращення своїх ігрових та фізичних кондицій саме Запорізький палац спорту «Юність». 4 місяці карантину – фактично повна відсутність тренувань для професійних спортсменів, а вже здається в знаки. Проте ці збори мають на меті дати можливість гравцям не лише повернути втрачену форму, а й попрацювати над тактичними завданнями. Оставаться в формі – це, мабуть, не той випадок. Да? Ми зараз стараємося хоча б вийти на якісь ісходні позиції, да? Тому що ігроки все-таки майже 4 місяці були без діла. Да? Вчора перший раз за таке довге час, да, коснулись м'яча. І зараз вот, основна ціль все-таки у нас, ну, дві цілі. Одна – це зібрати вместе команду, да, щоб вони не забували, да, плечо друг друга, щоб чувствовали ту енергію, яку у нас тут є. Плюс, ну, допомогти їм дійсно повернутися на ісходні позиції, да, щоб вони по приїзду клубах були більш готові. Без перебільшень працюють до 7-го поту. Гравці дуже скучили за тренуваннями. І цей збір свого роду ковток свіжого повітря у карантинних буднях, говорять волейболісти. Ми всі скучили за роботою. Звісно, і працюємо, набираємо темпу, щоб нам в чемпіонаті було легше. І, ну, всім тяжко, звісно, тяжко. Там температура, але це робочий процес. Я думаю, нам цих 2 тижні дуже допоможуть, як в сезоні, так і для себе. В першу чергу нам треба фізпідготовку добре підтягнути. Все-таки ми не займалися 3-4 місяці, все було закрите у зв'язку з карантином, тому зараз тренажерний зал і в першу чергу, і в другу чергу нам треба техніку свою підтягнути. Все-таки ми без м'ячів були 4 місяці, і це зараз дуже тяжко. Загалом на зборах задіяні 15 гравців національної збірної команди України. До розширеного списку потрапили всі виконавці, які вже мали шанс захищати кольори збірної, та ще 4 молодих гравці. Тренерський штаб не виключає, що хтось новачків зможе зіграти за збірну вже наступного літа. Зазначимо, що у двотижневій програмі зборів, окрім комплексної фізичної підготовки, передбачені також товариські ігри. Что касается спаррингов, то это, к сожалению, невозможно. Да. Нас приглашали на спарринги Польши, поляки, да, чемпионы мира.
там мы не можем поехать. И также неделю назад нас приглашали австрийцы, да, но опять же нам приходится отказаться, потому что ну, это физически просто невозможно. Это, к сожалению, да. Ну, поэтому спаррингов не будет. Мы только будем проводить здесь тренировочный сбор и ну, стараться. Ну, у нас количество игроков хватает, будем играть между собой. Офіційних ігор поки немає. Перші матчі національної збірної мають відбутися вже у 2021 році. Чемпіонат Європи, серія матчів Золотої ліги, відбір на світову першість. Вимушеною паузою необхідно вміло скористатися, аби за першої необхідності дати бій будь-яким суперникам. Єдине, про що залишається хвилюватися волейболістам, так це пусті трибуни. Адже питання про те, чи зможуть вболівальники відвідати матчі національної збірної, поки відкрите. Це мінус, бо наші вболівальники нам дуже допомагали. Так, це наш, ми будемо вдома, в нашому залі грати, але без вболівальників це трішки не то. Все-таки дух, підтримка, це теж багато свого дає. Плекаємо надію на те, що зал пустувати не буде під час офіційних матчів і ми. Як показує світова практика, зробити це можливо, а от чи можливо у наших реаліях, покаже час. Триватимуть збори національної збірної у Запорізькому палаці спорту «Юність» до 31 липня включно. Повернулися у ринг і запорізькі боксери. Детальніше розповім у матеріалі далі. Повернулися, але, щоправда, не з офіційними змаганнями. Поєдинки у парку «Дубовий гай» проходили в рамках спарингів, тобто без виявлення переможця. Але щодо кількості та тривалості раундів у всьому іншому – це фактично повноцінні змагання. А після такої перерви для боксерів поєдинок із суперником – це особливий привід для радості. Такої спарингової практики дуже не вистачало, говорять тренери. У всіх горять очі. Все хотят, как говорится, доминировать над своим соперником. Дети довольны, вот родители подходят, некоторые тоже говорят спасибо, что можно хоть где-то, чтобы дети выплеснули свои эмоции, и ради чего они тренируются, готовятся, а тут они это показывают на ринге. У ринзі відшліфовували свої навички в поєдинках не лише запорізькі боксери зі всієї області, а й представники інших федерацій. Адже чи не лише Запоріжжя може похизуватися відкритим рингом. Зокрема, серед гостей були спортсмени з Дніпропетровської та Донецької областей. Так, донеччанин Джавлонбек Кулдашев тут сьогодні старанно відпрацьовував стойку та пропрацьовував траєкторію удару. А ще намагався, як то кажуть, використати на практиці деякі хитрощі, аби перемогти суперника. Буває. Ну, показуєш голову, удариш по печі. Короні, да. Ну, іноді да, іноді ні. Не було страшно. Як готувався? Ну, з папою постійно тренувався, то на лапах, то бігали вместе. Ну, і так постійно, кожен день на тренувку, і ще з Андрієм Павловичем. Це мій тренер. Андрій Павлович – музика. Вік не обмежений від новачків до найстарших. Єдине в один день за умовами карантину змагалися не більше 50 чоловік. Дуже сильно приємно було не боксувати. От, я довго не боксував. Я прорабатував, розтягував противника і намагався дергати. Він неудобний був, тому що він левша. Так переможців не визначають, але найголовніше – це досвід та практика, якої наразі дуже не вистачає. Навіть попри те, що календар змагань залишається невизначеним. Нету ніяких розумінь в тому плані, що по юношам, школьникам, юніорам Федерація боксу календар поки не дала, тому що не дає Всемирна Європейська Федерація. А у взрослої категорії, ну, у них календар є, тому що вони готуються на Олімпійські ігри тільки вже 2021 року, тому у них ясність є. А у юношей, у школьників от просто провели спарринги і всі роз'їжджаються відпочивати. А вже в августі, в середині августа ми повернемося, може, дай Бог, все наладиться, вже офіційно зробимо якусь матчову зустрічу, пригласимо теж 4-5 областей, і вже як би стінка на стінку, такий формат, як от атамани були, стінка на стінку, там зборна Запорізької області проти зборної Харківської, там Дніпропетровська проти Херсонської. От хочемо зробити такий формат, стінка на стінку офіційно, а поки тільки спаринги і обмін досвідом. Цілком можливо, що вже через два тижні у парку «Дубовий гай» знову пройдуть чергові спаринги. Також у планах провести вже перші офіційні змагання. Першим таким стартом може стати турнір пам'яті заслуженого тренера України Юрія Юхановича Беладзе.
І на цьому ми завершимо наш випуск. Про нові досягнення запорізьких спортсменів дивіться по буднях у 18:50. А головні та найцікавіші події тижня підсумуємо наступного понеділка о 21:00. Бережіть себе і залишайтеся вдома разом із телеканалом «Алекс.ua».